Чим небезпечні парки атракціонів, проти чого мітингують у Швейцарії та де цього разу затримали французького спайдермена? Про це та інше далі в нашому огляді. П'ятеро поранених. Чоловік із ножем кидався на відвідувачів супермаркету у США. Зі слів очевидців, до крамниці у Балтиморі увірвався молодик, хотів пограбувати. Працівники чинили йому опір, тож він почав атакувати. На місце одразу ж приїхала поліція. Нападник здаватися не хотів. Тоді правоохоронці були змушені його застрелити. Постраждалих доправили до лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Криваві американські гірки. Щонайменше двоє осіб загинули, стільки ж поранено внаслідок механічного збою у парку розваг Мехіко. Вагонетка, що їхала останньою в ланцюгу потяга атракціона, на величезній швидкості злетіла з рейок та впала з 10-метрової висоти. Атракціони закрили, відвідувачів евакуювали. На місці працюють правоохоронці. Військовий винищувач Міг-29 упав на заході Словаччини. Пілот встиг катапультуватися і нині перебуває в лікарні, повідомляє прес-служба поліції країни. За попередніми даними, аварію могла спричинити нестача пального. Водночас у відомстві не виключають, що літак був несправним. Наразі фахівці встановлюють найвірогіднішу причину авіакатастрофи. Близько 100 000 людей вийшли на кліматичну акцію у Берні. Мітингувальники вимагають від уряду Швейцарії активніших дій для захисту клімату та виконання умов Паризької кліматичної угоди, котра має зупинити глобальне потепління. Також закликають людей відмовитись від пального та перейти на альтернативну енергію. Загалом акції «Тиждень за майбутнє» проходять більше ніж в 130 країнах. Їх започаткувала Грета Тунберг, яка днями виступила в Нью-Йорку на саміті ООН з питань клімату. 57-річний француз без страховки підкорив хмарочос «Скайпер» у Франкфурті. Для Алена Робера така екстремальна витівка не перша. Серед його підкорень – верхівки Ейфелевої вежі та хмарочоса «Бурж-Халіфа» в Дубаї. За пристрасть до такого альпінізму на батьківщині Робера прозвали «Людина-павук». Екстремал каже, хмарочос «Скайпер» – легка дистанція. Усього за півгодини чоловік заліз на 154-метрову будівлю. Проте у поліції спортивного інтересу екстремала не розуміють. Його затримали. Виявляється, спайдермен забув отримати дозвіл на підйом. Японський вантажний космічний корабель «Конотори-8» успішно зістикувався із МКС. Раніше місію відкладали через пожежу. Потім корабель модифікували алюмінієвими листами та заявили, він готовий до виліту. Новий старт відбувся 25 вересня зі стартового майданчика Центру космічних досліджень Танегасіма, що на південному заході Японії. Апарат успішно подолав відстань та стикувався з космічною базою. «Конотори-8» доставив воду та харчі для космонавтів. До 70-річчя Ради Європи прикрасили залізничний вокзал Страсбурга, що у Франції. Святковим банером прагнуть популяризувати цю міжнародну організацію, пишуть ЗМІ. Основні заходи зі святкування ювілею відклали до наступного тижня. Тоді відбудеться осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи.